Дунайская вода очень плохая, кроме Богом созданной подземной воды. А все поверхностные воды грязные. Це каже академік, директор Інституту хімії води. І тут або вірити йому, або аналізу, зробленому в лабораторії, який каже, вода в озері відповідає нормам. Технології, які вам там рекомендують, це туфта. Чому? Тому що пусть вони спробують по моєму ГОСТу перевірити цю воду. Дадуть нам. ГОСТи вже створені, але ними ніхто не хоче користуватися. Спросите, чому? Та тому, що ні одна водопроводна вода не підходить під мої ГОСТи. Якщо вірити світилу науки, то якісна питна вода у наших із вами кранах – суцільна фікція. Треба докорінно змінювати законодавство про питну воду, бо її фактична низька якість, яка за нормами начебто прийнятна, спричиняє безліч хвороб українців. Я бачила протокол, що вам дали на руки. І можу сказати, що 23 показники, що було визначено, їх недостатньо для того, щоб об'єктивно оцінити, надати оцінку гігієнічну якості питної води. І це проблема по всій країні, тому що лабораторії погано забезпечені обладнанням і фахівцями. Але насправді, якщо ви подумали, що недолугий держстандарт, то і є катастрофа, ви не знаєте головного. Буквально через місяць навіть ці смішні українські норми, які дозволяють пити воду просто з калюжі, перестануть діяти. До 1 січня наступного року Україні треба терміново внести зміни до закону про питну воду, запровадити європейський термін «індикаторні показники якості питної води» та механізм інформування споживачів. Інакше нам у крани будуть законно подавати взагалі будь-що. У Болграді до цього вже призвичаїлись. На черзі вся Україна.